насамперед для мене це свято, коли можна його провести з сім'єю. Це свято, коли можна відпочити і просто провести час для себе на природі. І найголовніше, щоб була гарна погода. Планую поїхати в гори з друзями, віддихати. Більше нічого таких, якихось серйозних планів. Дорого буде коштувати відпочинок? Ні, в горах це, якщо точно, ну не знаю, грін 100-200 може поїздка. Ну за два дні це недорого. В місті можна потратити намного більше, я думаю. Ну, вихідні, там, субота, воскресіння. Травневі свята, ну, взагалі, можу так сказати, що робочий день у нас першого і другого, бо незважаючи на те, що це є, відпочивають більш бюджетні організації, а так як ми приватна організація, то, звичайно, ми будемо працювати, але вважаю, що це, оскільки зараз здались 13 днів свят, то, вважаю, що для людей, які зараз на сьогоднішній день, то ну, щоб відпочили, оскільки зараз такий зараз у нас стан такий в державі, то вважаю, що нехай приведуть. Все в залежності від того, яка, щоб не показати нас гарна погода, щоб була гарний настрій у людей. А відпочинок він завжди вже додається до цього. Так що, але бажаю всім людям, які будуть відпочивати, щоб провели всі ці дні в гарному настрою, з гарним гармонією, і щоб у них все було на гаразд. Буду відпочивати вдома з родиною, буде шанс трошки відпочити і від всяких подій робочих, ну і бути разом з близькими.